Ми маємо право вибору. Як нам жити? Справді, чи ми будемо жити як Христос, чи ми будемо жити, нам здається, я сам по собі. А що я? Поганий чоловік, що я поганого роблю, що я гірший від інших. Але сатана, Він хитрий. Він завжди тобі підсуне таке діло, і ти клюнеш на нього, і ти не будеш знати, як з того діла вибратися. Ти не будеш знати, як протистати? Будемо казати, чи хворобі, чи якійсь темряві, яка прийшла в твій дім? Ти будеш лишень просити Бога і просити, а Бог каже: Я даю вам силу і владу, щоб ви це робили. І це дуже важливо. І тому ми повинні навчитись протистояти дьяволу. ми повинні Невже ми змиримося з спокусою? Чекайте, давайте так. Невже ми змиримося з спокусою? Невже ми змиримося з гріхом? Невже ми будемо мовчати, тому що хтось нам скаже, ви критикуєте? Невже ми змиримося з тим лжевченням, яке пхається в церкву, невже ми змиримося з тими ритуалами і мається на увазі тим всім, що не проносить ніякого успіху? Невже ми змиримося з тими мощами, з тими е цілющими іконами, і відвернемося від ран Ісуса? Невже ми змиримося, що, Боженьку, спасимого Сина, тому що Він розумом поїхав, і невже не накажемо іменем Ісуса Христа дьяволу вийти? Невже ми не почнемо це робити? Те, що сказав Христос, але ж це воля Божа? Вони самі не роблять і нам не дозволяють. Вони самі не роблять і нам не кажуть, чому не говорять? це церкві? Я не знаю. Але лежавчиня, воно справді вже заполонило і оці люди, які твердо стоять на лжевчині, які не мають відношень з Богом, вони не можуть протистояти дьяволу. Тому вони часто шукають, що робити. І маса християн, маса. Я просто кажу вам: ви почніть говорити між своїми про ворожок. Ви можете хитрістю спитати, нехитрістю, де там яйця викочують, а де там цей? А вона що, і молиться, да, молиться, і вона маятники хитає, і маятники. І олово виливає, і олово. І молиться, молиться. А я що молиться? От чи наш? Та вона навіть каже, після того йти в церкву молитися. Виявляєте, наскільки сатана з вас робить своїм прибічником, коли ви зрик... зриклися? Ран Ісуса, коли ви зреклися того імені Ісуса, бо ви зрікаєтеся в той час, після цього ви в ритуалі, перебуваючи в сатанинському, приходите і молитеся Отче наш. Яке зухвальство, яка ж, який бруд в вашому серці? І ви хочете, щоб Бог являв цю силу? Яку він обіцяє тим, хто увірує? Сатана завжди буде казати проси, стукай. Стукай, він відчинить. А бач, не відчиняє ти грішний, ти грішний. Ти не можеш ніколи бути негрішним, бо ти навіть от вже і думав не будеш грішити, а таки згрішив. Бачиш, знов Бог не буде. Сатана весь час вам знайде щось сказати. Сатана завжди скаже вам, то ти ще не ходив, там тобі треба хоч би п'ять раз піти на станції. Знаєте, ви там будете згадувати про Ісуса розп'ятого, Йдіть туди, ідіть. І люди в пиляці, дощ, не дощ. Вони йдуть на ці станції, згадують про Христа. Я розумію, що в кінці вони стали би і сказали: Ісус дав нам владу, біси, виходьте. Іменем Ісуса Христа. Геть зараз же ж звідси. Я наказую всякий дух, що не від Бога, виходь. І біси, бачачи, що ти Аллилуйя в духовному світі, стоїш з Христом, з Ісусом. Вони почнуть проявлятися і виходити.